Загальна вартість робіт 4 мільйони 200 тисяч. Роботи почалися минулого року, з вересня місяця. Був проведений тендер на закупівлю робіт. Від вересня місяця розібрано 3 відкрилки, з них залито бетоном 2. 1 800 000 було освоєно минулого року з цих коштів. Цього року були обіцяні кошти субвенцій державного бюджету. На жаль, чомусь субвенцій на даний об'єкт коштів ми не отримали. У поданому облдержадміністрацією на розгляд останньої сесії обласної ради переліку об'єктів для ремонту рядок про шляхопровід на Миколинецький є, каже голова обласної ради, а державних грошей на це нема. Відтак, аби ремонт мосту не затягувався ще на рік, бо на календарі вже і так липень, вирішили ремонтувати його поки за місцеві гроші. Були проведені перемовини з міським головою, і зараз з міських коштів виділилися кошти на, власне, Миколинецьку. Потім ми фактично з обласного бюджету компенсуємо ці кошти, які підуть на ремонт Миколинецької. Минулого тижня виконавчий комітет прийняв зміни до титульного списку ремонтів об'єктів шляху мостового господарства. Місто виділило 1 970 000 на проведення ремонту шляхопроводу по вулиці Миколинецькій. Щоб цього року міст завершити, ввести в експлуатацію, запустити з нього ж по ньому і тролейбуси, і всім весь транспорт, який раніше функціонував. Власне, за той 1 900 000 гривень, виділених міськрадою, і проводять від понеділка ремонт. Та цього замало, каже замовник робіт. Ще 400 000 гривень на завершення доведеться десь шукати, бо об'єм робіт чималий. Хай тих, хто проїздить мостом, не вводить в оману картина, яку вони бачать, казав у понеділок керівник підприємства замовника робіт. Бо це лише вершина айсберга. Основна ділянка робіт знаходиться під мостом. Це перший відкрилок, який на сьогоднішній день ще не розібраний, і четвертий відкрилок, на якому вже стоять металева арматура і який потрібно залити. Крім того, на другому і третьому відкрилку потрібно провести земляні роботи. А покриття асфальтом шляхопроводу – це на сьогоднішній день не сама об'ємна, не сама важка і не сама коштовна робота на даному об'єкті. Підрядник запевняє, що ремонт мосту завершать до холодів, аби ще за сприятливої погоди можна було вкрити шляхопровід надійним шаром асфальту. Для цього повністю перекривати рух транспорту мостом не будуть. Проїхати мостом можна буде постійно, і то асфальтне покриття, яке є на сьогоднішній день, це не те асфальтне покриття, яке буде на цьому об'єкті. Це захисний шар для захисту гідроізоляції і бетонного шару, які були покладені минулого року.